Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. До речі, якщо вам здається, що світ з'їхав з глузду, вам не здається. Все так і є. Про це ми теж сьогодні поговоримо. Також про те, куди рухається світ, що з Україною, де наше місце в цьому процесі і хто впливає на всю ситуацію загалом. Про це будемо говорити сьогодні з політологом, фаховим політологом, яким я проводжу вже декілька років кожну п'ятницю ефір з Олегом Саакяном. Олеже, вітаю. Вітаю, Бориславе. Зазвичай зі мною можна говорити, сьогодні складніше мені говорити, але буду намагатися. Принаймні сьогодні я вже звучу. Ще вчора цього не було і радий бачити нашу аудиторію і чути. Скажи мені, будь ласка, я буду дуже обережно коректно ставити, щоб ти не емоційно говорив, але остання заява нашого надпотужного лідера. Україна готова допомогти розблокувати Ормузьку протоку. Але ніхто не звертався до нас з таким запитом. Це заявив Володимир Зеленський. А як саме це планує зробити Зеленський, він не пояснює. Ну, мабуть, так само, як і перевести в Україну той дизель, за який він домовився в країнах Перської затоки. При тому всі інші країни не можуть отримати, а він може. Чому, до речі, він не готовий займатися стабілізацією фронту, але готовий навіть розблокувати Ормуз для того, хоча для цього в нього сил менше, ніж у НАТО, яке відмовилося від цього, але Зеленський може. Це перше питання. А друге, для кого ця заява, над якою сьогодні посміялися не тільки в Україні, а й в Європі? Про реакцію Сполучених Штатів в мене інформації немає. Ну, я, як завжди, розіб'ю це питання на декілька, тому що є тема, в якій я з тобою погоджуюсь, є тема, в якої в мене інша думка абсолютно, є тема, в якій, можливо, навіть не погоджуюсь. А перший момент з приводу заняття внутрішніми проблемами. Тут абсолютно погоджуюсь. І, на жаль, в нас до сих пір продовжується все те, що ми бачимо з питаннями переходу на воєнні рейки довгої війни. Назвемо це так. Вже ми, я думаю, що пройшли екватор навіть війни, але ми ще не перейшли надовго. Це абсолютно дурна ситуація, і, відповідно, в нас надривається то там. То парламент, ми бачимо зараз кризу. Вже почалися вбивства ТЦКшників просто як частина нової норми в стрічці новин і багато інших. Ми поговоримо про це, окрема тема. Це окрема тема. Я на ній не хочу зупинятися. Я маю на увазі, що це цілий ряд, можна побачити, що проблем говорять про те, що в нас системні і глибокі проблеми, над якими потрібно працювати. І владі, звісно, комфортніше Зеленському згадувати про те, що по Конституції президент відповідальний за зовнішню політику і оборону, і уникати другої частини, а тікати в першу, в міжнародку. Тут в нього завжди все достатньо непогано, інколи прям чудово, інколи непогано, інколи гірше. Але це значно рідше. Здебільшого все добре. І зовнішня політика виступає донором для нього у внутрішній політиці. Тому, як тільки гірша ситуація всередині, так гучніше і активніше дії на зовнішній арені. І це не Зеленський придумав, так взагалі діють багато політиків, це стандартна формула, Трамп так діє Макрон, так діють багато хто. Проблема в тому, що внутрішні проблеми таким чином нікуди не діваються, хоча і в інформаційному порядку денному вони перебиваються. І це може бути ефективним, якщо при цьому створюються підвалини для подолання внутрішніх проблем. То тоді переключається увага, виграє час, а потім ці проблеми починають розрішуватись. Біда, коли тільки увага переключається, а там нічого не робиться. Ну, будемо сподіватися, що напрацювання хоча б в частині цього вирішується за рахунок Міністерства оборони Федорова, якісь напрацювання там запропонуються нібито найближчим часом, принаймні парламентарі вже якимись концептуальними речами ознайомили. Подивимось, наскільки воно буде комплексно хороше, але це не знімає ще цілу низку інших проблем і в сфері самоврядування, і в сфері внутрішньої політики в цілому, як і взаємодіювання влади між собою. Тому тут перший момент важливий – це намагання зовнішньої політики конвертувати внутрішню, і це не заперечує, лише підтверджує, що внутрішній політиці, на жаль, уваги влади і Зеленського персонально не вистачає. Другий момент. З приводу пропозиції
допомогти з армузом, або по дізелю, або по всьому іншому в момент, коли всередині. Бо тут я не зовсім з тобою погоджуюсь, а я перпендикулярно просто до цього. Без суперечки або підтримки. Держава не може існувати в одній площині, в неї є і зовнішня, і внутрішня політика, і безпекова, економічна, і інша. Тому, безперечно, коли влада робить перекос уваги на щось одне, це заслуговує на критику. Але це не означає, що ми маємо побігти в інший бік від цього. Ні. І домовленості по дізелю. Вони необхідні, тому що ми страждаємо від паливної залежності більше навіть, ніж частина європейських країн. Та ж Саудівська Аравія зараз експортує так в третину менше. Вони експортують замість 15 одиниць, там, мільйони, по-моєму, барелів чи щось таке. 5, плюс 7 нафтопродуктів. Це нафти серця. Через цей пустинний трубопровід, який старий вони відремонтували, зараз розширили його можливості. І, відповідно, вони все одно експортують. Третину від того, що експортували, але експортують. І Україна в цій пріоритетності в щабелях може бути попереду, тому що у них є зацікавленість в Україні. Якщо ж Саудівська Аравія готова була піти сваритися з Сполученими Штатами, як і ОАЕ, як і інші, які дуже не хотіли, щоб ці країни співпрацювали з Україною, і по всіх каналах, від відкритих роздратованість Трампа, завершуючи дипломатично, вони доносили цю свою позицію, що не потрібно посилювати Україну, це нам заважає в завершенні російсько-української війни. Я зараз ледь не цитую та позиція, яка доносилася. Тому для України вкрай важливо навпаки на цьому тлі ще з більшим ревністю, більше скористатися, якщо вони навіть через це, то значить вони дійсно зацікавлені в Україні. Обміняти на дізель, на будь-що, на ракети для Петріотів, все, що ми можемо отримати, ми маємо це зробити по максимуму. Тому тут, я думаю, що саме по собі це непогано. Як і третя складова, саме з приводу армуза. Бо тут я готовий посперечатися. В якому плані? Пропонувати не означає оженитися. І пропозиція допомогти, а не розблокувати. В нас є коридор по Чорному морю. І ясно, що Україна апелює до цього досвіду, що, дивіться, у нас були домовленості з Росією, був новий коридор, вони вийшли, і вони самі розблокували сили. Це як міф, ну, мається на увазі, як легенда, вона підтверджена правдою, але все одно це частина міфу. Вона присутня на Заході, і вона зрозуміла. І Україна, яка розблокувала для себе експорт і імпорт Чорним морем, ясно, що це та країна, яка може щось, якийсь відсоток, надвозначно, однозначно, дати безпілотники морські, або дати спеціалістів якихось, хоча там свої є, неважливо, навіть просто добрим словом, але Україна може допомогти, і дипломатично ми це маємо використати. Тут є загроза, та, яка в твоїй критиці, як на мене, є абсолютно справедливою. Не можна завищувати очікування і говорити в абсолютних формах, бо тоді ми виглядаємо, ну, як мінімум, несерйозно, а як максимум посміховисько. Тому на цьому куражі, того, що нам вдається з дронами зараз, навпаки, краще зробити, а потім сказати, ну, ми там також, а це, ні, то не, ну, але там наш був певний внесок. І це буде значно серйозніше виглядати. Або сказати, якщо до нас звернуться, у нас є певні роздуми, і є певні можливості, які, можливо, стануть в нагоді із серії. Обережніше, м'якіше, без заліхватства. В ситуації, коли ясно, що у нас немає авіаносної групи, не знаю, ядерної зброї, там чогось ще іншого, що ми зараз візьмемо і зробимо те, що не можуть зробити країни, у яких є і перша, і друга, і третя в цій ситуації. Тому важливо так бути амбітними, але відчувати також міру, коли амбітність переходить в фантазмагоричність, і коли з, скажімо, навіженого по-хорошому можна перетворитися в міського божевільного. Межа дуже тонка. Оце дуже точне таке визначення. Тут головне не стати тим самим шизоїдом, над якими всі регочуть і кажуть, що все гаразд, все нормально, тільки близько не підходь. І 3 ремарки, які я хотів сказати. Ти правий, у саудитів величезні проблеми з виконанням контрактів. Найголовніше – міжнародних стратегічних контрактів, по яких вони повинні закривати деякі квоти. Україна не забезпечує той об'єм, скажімо, безпеки, який би дав можливість саудитам відкласти інші договори і виконувати наші. Це перше. Друге.
І це вони самі визнають. Вони готові нам допомагати. Ну, приблизно так, як згідно безпековим угодам готові нам допомагати Італія, Албанія або Ліхтенштейн, які теж з нами підписали безпекові угоди, про які, як ти пам'ятаєш, пан Драгі сказав, що це не обов'язково. Ну, ми озвучили це, просили від нас Україна, ми підписали, але ніяких зобов'язань дипломатичних, військових, фінансових це не несе. Тому тут перший пункт. Другий пункт. З приводу того, що ти сказав, що головне не перетворитися. Проблема в тому, що цими гучними заявами ми якраз і перетворюємось на посміховиська. Бо перший раз Зеленський викликав посмішку у шейхів, які сиділи під обстрілом, коли заявив: ми вам дамо дрони, якщо ви домовитесь з Путіним за місяць перемир'я. І це викликало, ну скажімо так, м'яко кажучи, думку, що Володимир Олександрович не дуже в адекваті. При тому це навіть довели через дипломатичні шляхи. Бо треба не просто вимоги якісь ставити, а розуміти, що реально може та сторона. Це дуже важливо. Це не тому, що вони не хочуть, а є деякі речі, які вони не можуть зробити. Просто не можуть. Або неможливо зробити через обставини, які існують. Третє і останнє. Про розблокування я сказав, про дизель я сказав. Дивись, він заявляє про Ормуз і мовчить про вбивство ТЦКшника. Мовчить. Він заявляє про Ормуз і мовчить про все інше. Він заявляє про Ормуз і не займається стабілізацією фронту. Претензія до того, що він може казати все, що завгодно, що наші кораблі навіть будуть мандрувати простором Всесвіту. Але при цьому він повинен виконувати своє завдання як Верховного командуючого і президента України в Україні. Бо виглядає знову як чергова обіцянка. Якщо в Києві буде блекаут, я зроблю блекаут в Москві. В Києві був неодноразово блекаут. Блекаут в Москві всі ми знаємо. На жаль. Друзі, у мене до вас прохання. Я зараз бачу, що ви уважно слідкуєте, слухаєте, але трохи активніше додайте. От я бачу вже Миколаїв тут, Тернопіль, Дніпро, Київ, Позняки. Де троє? Знову Позняки перші. Що відбувається? Чому Позняки завжди перші? Або Солома, або Позняки. Що відбувається взагалі? Що за треш? Вітання зі Львову, вітання з Клівленду. Ніфіга собі. Чернівці, Харків, Італія, Торонто. Так, сьогодні у нас Північна Америка дуже активна. Лієтува. Лабас вакарас, Лієтува. Я ще пам'ятаю це. Так, я ще пам'ятаю декілька слов. Гяро, Вісо Гяро, Дуон. Ну, там в мене просто друзі є звідти, і я дуже непогано запам'ятаю. Але це окрема історія. Друзі, пишіть, звідки ви дивитесь. Куди ви закинули? Чернівецька область. Пишіть, звідки ви дивитесь, куди закинули долі. Де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, місто, селище, країна. Завжди робимо перекличку на початку програми і завжди аналізуємо географію наших глядачів. Давайте трохи активності. Не забувайте, що ставити вподобайки, а все інше ви теж знаєте. Київ, Солома. Ну я ж знав, Троєщина, де ти? Тут же і Солома навіть. Ми щось відповіємо сьогодні. Гаразд. Олеже, дивись. Але попри все це, у нас, м'яко кажучи, ситуація з економікою стає гірше і гірше. Депутати повідомляють, що військовий бюджет досяг дефіциту у 400 мільярдів. У резервному фонді бюджету залишилося всього 700 мільйонів з 50 мільярдів закладено на весь рік. Ще раз. 700 мільйонів, менше мільярда з 50, які закладені на весь рік. Більше того, скажімо так, ну відверто для наших глядачів, щоб вони це зрозуміли, це, мабуть, ті гроші, які резервний фонд – це фінансова подушка безпеки для ситуації, коли рішення треба приймати негайно. Масовані обстріли, катастрофи, прориви на фронті, гуманітарні кризи, якісь обвали, коли все, що завгодно. Фактично, зараз те, що відбулося, його обнуляння, це вже на початку року означає одне. У випадку будь-яких нових викликів держава буде змушена або терміново перерозподіляти кошти з інших статей, або ще глибше заходити у борги.
І от в мене до тебе тут з'являється питання. Ну, скажи мені, будь ласка, ми ж підходимо тоді до фінансової катастрофи, про що навіть Гетманцев вже не мовчить і каже. Якщо Гетманцев відкриває рота, який дуже близький до Офісу, то ми розуміємо, що відбувається, навіть попри його ставлення до Свириденко і всього іншого. Але до цього ж призвела безглузда фінансова політика Зеленського, Єрмака і Свириденка. Так що бере влада? Як ти вважаєш, от як політолог, не економіст, а саме політолог, який розуміється на мотивації цієї влади? Секвестр бюджету і припинення всіх популістських програм, ну тоді пенсіонери без пенсій, військові без зарплат, поліцейські, лікарі, держслужбовці без зарплат, або ігнорувати ситуацію і мовчки спостерігати, ну, що відбувається, і сподіватися на гроші від європейців, або друкувати гроші і займатися популізмом далі. То що обере влада, як ти вважаєш? Ну, тому що 3 варіанти, у нас інших немає. Ну, міксувати ще можна. Я думаю, що буде не в чистому вигляді один з 3 варіантів. Ситуація має багатошарову природу. Те, що Гетманцев говорить про катастрофу, це якраз не визнання, це якраз навпаки. Але перший момент, скажімо так, кризова ситуація, про яку кричать, вона дещо все-таки гучніша, ніж в реальності. Так, у нас можуть бути серйозні проблеми в наступному місяці вже, якщо у нас не буде підтримки з боку Європейського Союзу. І це не є наслідком там внутрішньої політики, це є наслідком, перш за все, того, що було розраховано і сподівалися на європейські гроші, які мали вже поступати в Україну як декілька місяців. А ми знаходимося на великому підсосі від наших західних партнерів. І тому держава використовує резервний фонд для того, щоб вже закрити той дефіцит, який мав закриватися з європейських грошей, які Україні були обіцяні. Олеже, вибач, трохи переб'ю. Майже 20 мільярдів витрачено на кешбеки, єбачки і інші напрямки. Це точно не першочергові історії. Я про це скажу. І тому це дірка, яка сформувалася саме через те, що не поступають гроші. Другий момент важливий – це те, що і при цьому не було зроблено жодних реальних змін по видатках бюджету перепріоритизації. І ті програми, частина з яких можна віднести до соціальних, реально справедливих, вони мали би залишитися. Але є значна частина програм, які, ну скажімо так, їх не було раніше, а якщо їх не було раніше, то ні до кого в кишеню не залізли і не відібрали те, що було. Але вони були обіцяні. А частина з них навіть була не обіцяна. Ну, там 1000 весна зараз запускається проект по підтримці українського культурного продукту. Чи потрібно підтримати культурний продукт? Безперечно, необхідно. Чи потрібно підтримати під час війни? З подвійною силою необхідно, інакше за що ми воюємо, як казав Черчилль. Але чи є принципова різниця, коли цієї програми не існувало декілька років, запустити її зараз, чи запустити її, наприклад, от з 1 квітня, чи запустити її з 1 червня, коли вже європейські гроші мали би бути як місяць в Україні? Ну, мабуть, принципової різниці ні для культурного середовища, ні для виборця особливої нема, якщо вже говорити про електоральну логіку. Але є певні речі, які з цих популістичних кроків а-ля єбачка можна було не робити. Чому єбачок можна було не робити? Не тільки тому, що він звучить по адськи, а тому, що є інші механізми, наприклад, взяти і знизити податок на додану вартість для рітейлерів нафти і імпортерів нафти, так як зробила Польща. Без всяких кешбеків, процедур з проганянням грошей декілька разів, от всього цього. Просто і банально. Якщо треба вузько в часі вирішити задачу, можна вирішити гостро. Ні, цього не зроблено. Тому другий момент – це там, де дійсно є ціла низка, назвемо їх популістськими кроками, або несистемними кроками, або невиправданими кроками на цей момент. Бо за частину з них навіть не популізм стоїть, за частину з них стоїть просто інерція і інертність, часто і густо. А є десь просто недолугість. Тому другий момент. Тут я глибше не буду, тому що я не економіст, не економетріст,
І зазвичай не беру на себе роль того, хто роздає поради в сфері, в якій я мало розбираюся. Я заходжу туди виключно через політекономію, через управлінський процес. Прийняття таких програм – це про політику, а не про економіку. Третій момент важливий – це те, що в цілому економічна модель, яка будується перш за все на залежності від зовнішніх запозичень, вона є порочною. Так, ми не можемо від них відмовитись. Так, це наш порятунок. Так, ми все одно будемо залежні від них, безперечно. Але давайте подивимося ретроспективу 4 роки назад. От, всі ці 4 роки, наприклад, візьмемо. Ясно, окей, відкинемо навіть перші півроку, навіть перший рік відкинемо. Глянемо 3 роки назад. І подивимось, а гроші, які заходили від партнерів, вони виключно проїдалися. Ясно, що є частина, яка на озброєння, вона так чи інакше проїдається. Але ота частина, яка на озброєння, наприклад, вона проїдалася, чи вона реінвестовувалася в створення іншої альтернативної моделі економіки воєнного часу, економіки, яка побудована на тих видах промисловості, наприклад, на тих пріоритетах державних, які можуть існувати в умовах війни і так далі. Простіше кажучи, структура економіки України і господарювання змінювалася дикоросло від низових процесів. Чи ця зміна структури економіки відбувалася під впливом профільної політики з максимізацією позитивного ефекту тощо. І ми побачимо, що вона дикоросло змінювалася, окрім дуже точкових моментів, там по дронам, хоча і там також дикоросло потім лише окультурювали. Знайти сфери, в яких державна політика змінилася під нинішні умови, вкрай складно. Здебільшого ми живемо в довоєнній, з точки зору організації, не з точки зору війни, війна 2014 року, але з точки зору організації ми живемо в тій інерції, в тій політиці. І переглянута вона не була. І відповідно гроші, які заходять, вони прокручуються і виходять. Вони витрачаються, а частина їх взагалі просто прокрутившись в банківському секторі, виходить на ті ж самі погашення, наприклад, зовнішніх боргів. А в нас їх там сума 10 мільярдів доларів, якщо не помиляюсь, за минулий рік Україна плюс, 10 плюс, заплатила по зовнішнім зобов'язанням. Тож, чи максимально використовується кожен євро і долар, який зайшов в економіку? Ясно, що не максимально. І отут це вилазить зараз, зокрема тим, що вичерпується резервний фонд. Бо наша залежність мала би ставати меншою з кожним роком від зовнішніх запозичень, а вона, на жаль, стає з кожним роком більшою. Не тільки через зростаючі видатки, а через те, що внутрішні джерела для відновлення, поновлення, верніше, бюджетних можливостей, вони усихають, а не збільшуються. І тут повернусь на самий початок, теж сказав, що Гетьманцев визнає, що ситуація катастрофічна. Ну так, зрозуміло, це як підпалювач буде бігати посеред пожежі і кричати: в нас зараз все згорить. Так це ж його, давай відверто, це ж він і зробив. Пам'ятаєш історію про гуся? Так от ці гусі вже закінчилися. Все, вони дообщіпували гусей настільки, не те, що гусей не залишилось, качок нема, курей нема, а жерти вони хочуть. От не качки, а гетьманцева ця шобла. І от це найстрашніша ситуація. Бо я погоджуюсь, твоя алегорія про підпалювача – це 100%. Проблема в тому, що гасінням полум'я займається і далі підпалювач. І це говорить про безперспективність цієї ситуації. Тут головне, щоб вони не почали дійсно друкувати кошти і не почали розпродавати золотовалютні запаси. Тому що, дивись, про те, що така думка вже ходить в фінансовому комітеті, я знаю 100%. І про те, що, а що робити, коли це сказали, так не треба було доводити до такої ситуації. І це страшна ситуація. Надрукувати вони не можуть толком, тому що у нас інша, ладно, тут фінансисти, треба говорити з ними, бо якщо я почну зараз лізти в термінологію, я точно десь прокалюсь, але там один лише момент важливий. Ми ж зараз квазіекспортна держава. У нас надходження валюти зовнішні шалені, і відповідно у нас золотовалютні резерви ростуть як на дріжджах, зокрема через це, то, що у нас гривня запускається під те, що Нацбанк, у нас і так додрукований їх багато, але це на обвалює курс. Але у нас негативний баланс зовнішньої торгівлі. І
Ти знаєш, реально так, причому він катастрофічний. Але 10 ярдів вже. але монетарний, навпаки, таке враження, що ми ультраекспортна країна, бо заходить донорська і кредитна валюта. Так, І але оцей метод, аля ми зараз вімкнемо друкарський станок і там друкуємо гривень, і ми просто за рахунок розгону інфляції закриємо на декілька місяців наші потреби, він не спрацює в цій ситуації. В чому весь прикол. Просто-напросто він не дасть ефекту, тому що це можливо, коли ви експортна чи імпортна держава в нормальному розумінні цього. Ну, тобто, і тоді у вас є певний люфт. А якщо ви квазі-експортна держава, то ця ситуація, ну, коротше, вона не дасть свого ефекту чисто математично. Ми в дуже дивній фінансовій ситуації, в якій, направду, не опинялася жодна країна до того, тому що жодна країна в таких війнах не мала змоги спиратися на таку зовнішню фінансову підтримку. І зараз навіть готового рецепту, от навіть для такої банальної там ситуації, коли якщо хочуть зловжити друкарським станком, навіть тут не знаю, куди це поведе. Бо реально прецедентна ситуація, і як спрацює економіка в цьому випадку, є лише гіпотеза. Погоджуюсь з собою, єдине, що мене лякає в цій ситуації, з цих поганих варіантів вони зможуть вибрати найгірший. Доведено неодноразово. Але дивись, не все так погано складається назовні для нас. Я маю на увазі те, що відбувається на сході від кордону України. На Росії склалася дуже дивна ситуація. Взагалі, дивні часи викликають дивні ситуації. Західні аналітичні центри одночасно в різних країнах фіксують реальне напруження і незадоволення серед російських політичних еліт. Останнім часом під пресик потрапили не лише окремі, скажімо так, політичні групи, фінансово-промислові, а навіть люди Шойгу, а ще й багато хто з оточення Кирієнка, який доволі впливова людина в російському політикуму. І незважаючи на те, що багато хто каже, да він же тільки перший заступник голови АП Вайно адміністрації президента, але всі розуміють, Вайно – це портрет, а керує Кирієнко. Більше того, саме він їздить на сход, на захоплені території, саме він займається багато чим, що несе загрозу Україні. Так от сьогодні ми спостерігаємо конфлікт між групами впливу. І окрім того, Путін скликав до себе великий бізнес. Про це написали всі. І повідомив, що треба буде скинутися на війну. Не публічно стало відомо, що сума навколо 50 мільярдів доларів. Саме стільки від великого бізнесу хоче отримати Путін. Але бізнес щось не в захваті від цього, ні від зустрічі, ні від пропозиції. Так от скажи мені, будь ласка, спостерігається зараз така історія, коли еліти вперше почали бурчати. Притом бурчати не просто, знаєш, так, по кухні, а говорити, що війна трохи замовила їх всіх. Чи може бути це напруження трансформуватися у щось ще більше, ніж бурчання по офісах, і призвести, наприклад, до зміни влади? Бо в Росії не так бояться зовнішньої загрози, як внутрішньої. І сьогодні ФСБ почало шукати якраз от тих самих, полювання на відьом почало. Ну і окрема історія – відключення інтернету, обмеження соціальних мереж і закручування репресивного апарату гайки. Тут я міг би дуже багато чого сказати, але в силу її ефірної дисципліни і в силу голосу скажу, спробую дуже стисло. Перший важливий момент – це дуже хороший сигнал, і він не перший, про деградацію режиму. І це закономірна ситуація, яка була прогнозована, про яку, зокрема, і в себе на стрімах я розповідав. Але інша сторона цього – це ще не про крах режиму, це навпаки, про конвульсію. Бо в Росії немає олігархів, в них немає реального бізнесу великого, який має вплив на політику. Що таке олігарх? Це людина, яка системний бізнес, великі трудові колективи, підприємства, частина економіки, і яка має політичний вплив через наявність власних політиків, наявність власних медіа, використовує свої політичні впливи
для збагачення. Це ключові ознаки олігарха. В Росії ця клоака багатіїв, вони не впливають на політику з ціллю збагачення. Всіх олігархів російських на початку нульових Путін знищив. Березовського фізично і купу всіх фізично. Інших посадив тих же Юкосів, от Ходорковський, якого випустили, це ж також з тієї когорти. Коли в них була так звана сімібанківщина. Ті, хто в Росії називають, верніше, тих, кого в Росії називають олігархами, це в корінь невірно. Це люди, які збагачуються завдяки допускам і керуванню монополіями і монопольними державними сферами на догоду режиму. Вони є менеджерами, яких поставив путінський режим. Тобі золото, тобі нафту, тобі калії, калійні добрива, тобі енергетику, тобі ще щось. А будеш погано себе вести, заберемо. Це те, що називав Сурков державний капіталізм. І тому в них немає медіа державні. Локальні там можуть бути. А все, що по новинам пов'язано, або з культурою, вони ж серіальні і так далі, зайшли. Це має бути державне. Новинні взагалі виключно державне. Під керівництвом спецслужб. Розважальні, по цьому є окремі так звані олігархи, ставленники. Але також захотіли, прибрали. Тому Путін, збираючи їх, він не збирає олігархів, які впливають на режим. Він збирає гаманці різних веж режиму, яким через, як прокладку, дали змогу керувати цими сферами, і вони мають виконувати певні показники, відносити певну частину грошей, забезпечити певний рівень соціального стандарту для того, щоб ті не бунтувалися. Олеже, я погоджуюсь з тобою, вибач, але ж давай відверто. Ну, поганий той раб, який не хоче замінити собі хазяїна і стати самим хазяїном для інших рабів. От саме сьогодні, чи не нагадує тобі оцю ситуацію, яка може призвести до того, що вже Радянський Союз бачив неодноразово? Ну, наприклад, саме Радянський Союз, бо Росія – це нащадок Радянського Союзу. Це Хрущов, ми ж пам'ятаємо цю історію. Це історія з Горбачовим, коли він також став завдяки деяким маніпуляціям. Це історія з Берією, якого скинули, хоча його боявся весь Радянський Союз. Ну, це ж неодноразові історії були. Тут я навіть не хочу згадувати табакерку і жовтий шовковий шарф. До цього дійду. Вибач, я сьогодні повільніше йду трішки. Але це ставленики. І тому реальна ситуація в іншому. Вони виступають маркерами того, як групи путінського режиму, колективний Путін, себе почуває, не почуває. І він збирає їх з однією ціллю. Не те, що там свої гроші вони дістали. Та й в них їх грошей нема. Треба буде, він просто отак от кожного з них вичавить як лимон. Просто забере. Але це тоді буде війна між групами. Йому це не потрібно. Він же ж в позиції арбітра завжди, Путін. І це те, що він переражає, він вирішує, до нього доступ до тіла, всякі Кирієнки, Шмірієнки і так далі. І він каже, ми рівномірно з усіх вершочок заберемо. По мільярду скинутись. І так третину-половину дефіциту бюджету на цей рік зможемо закрити. Раз. Два. Він говорить, через них ним, а направду не ним, перед обличчям їх. Ми в лютому хотіли завершити війну. Пам'ятаєш, що цей вкид був зроблений? Так, я дуже добре пам'ятаю, це ж навмисно зробили, притом не напряму. Це вкинули саме. І причому через західні медіа. Але от ситуація і так далі нас не визнали, не створилася ситуація. Європа погана, всі інші. А ми серйозно все, ми адекватно оцінюємо тут. Путін адекватний. І скинутись треба всього цю суму, тому що нам треба цей рік, там вибори в кінці року, а потім ми досягнемо своїх цілей. Але ми налаштовані завершувати війну. Це другий важливий меседж.
Це має створити враження, що Путін адекватний. І третє, скинутись цими грішми – це кругова порука. Це те саме, що він робив перед початком повномасштабки. І олігархів збирав, так званих, і радбез їх, так званих, збирав, де кожен, як зайчики, мали сказати, що вони за. Бо це якраз і є реакція на те, що режим почав всередині себе бурліти різні вежі. І він зараз взяв і нагадав режиму, що гаманці ваші в мене в руках. І кругова порука, а я в адекваті. Налякати одних, заспокоїти інших. А що за цим буде слідувати? А за цим ті, хто не прийшли, або ті, хто першими не скинулись, або ті, хто щось заропталі, відсотків 10-20, не знаю, скільки їх прорядять. От їх відіжмуть як лимон, пустять під ніж. Спеціально і показово, щоб продемонструвати, що Коза Ностра – це спільна справа усіх, колективного Путіна. Якраз як реакція на те, що почали судачити всередині режиму, що може Путін вже не адекват, а як би добре було б завершити війну. От ще піврочку тому можна було і так хорошо, коли Трамп пропонував, то взагалі ж чудові умови пропонували і все інше. Тому хороша новина в тому, що це черговий виток деградації режиму. Погана новина, що це ще не ознака того, що режим завалиться завтра. Ні, це навпаки зараз. Саме це проявлення було вимушеним визнанням, але якраз кроком на посилення режиму в коротку, але посилення. Тепер з приводу того, а що далі? В кінці минулого року, осінь, почався процес не експорту хаосу, а навпаки накопичення всередині і навіть імпорту. У Росії закінчилися резерви для цієї війни. 26-й рік вони війшли вже війною з кишені. І зараз збір Путіну цих гаманців скинутись. Це чергова ознака того, що реальні проблеми. Зараз, травень-червень, те, що я прогнозував ще осінь минулої, от ці процеси, власне, які зараз відбуваються, в травні-червні це вийде на вже, скажімо, на рівень, коли не можна ігнорувати. Тобто цей хаос дійде до рівня Садового кільця, умовно кажучи. І оці олігархи, це вже підтискається в Садове кільце заходить. Проблема. Далі, під кінець року, осінь, плюс-мінус декілька місяців, в залежності від того, як динаміка буде ситуації. Десь, можливо, грудень, листопад-грудень. Цей хаос перекинеться Садове кінця вже через стіни Кремля. Бо тут почнуться чистки. Бо режим почне викидати частини себе заради оптимізації, бо осаджена фортеця вже буде не Садове кільце, а Кремль. Отут ми вже підійдемо до режиму шалика і табакерки, боротьби шаликом і табакеркою. Поки боротьба з тим, щоб якщо зараз з'явиться новий Пригожин, щоб от не повстала частина Росії, назвемо це так, да? Частина режиму. А наступний рік, 27-й, оце буде казка для Росії. Ну, десь якраз з листопада-грудня росіяни потраплять в справжню казку, коли кожен день прокидатися буде страшно. Бо ситуація для режиму буде змінюватись буквально потижнево. І далі тільки страшніше. Бо минулий рік вони вичерпали резерви, зайшли без резервів. Цей рік вони поскрібуть ще по всім сусікам, які тільки можливо, і вони верстають свій бюджет. Так, з діркою і так далі, але вони витримують. Я думаю, що до кінця року вони дотягнуть. Але наступний рік це нема ні резервів, нема ні можливості перекредитуватися на місяць-два ні політично, ні соціально, ні економічно. Про це говорять всі показники. Тому якщо Росія в кінці цього року не знайде конструкції, в якій вони можуть вистрибнути російсько-української війни, 27 рік це буде роком краху. Причому краху по багатьох параметрах. Я про це сміливо говорю, бо ціла низка показників про це говорить. І точка неповернення була пройдена в 25-му році восени. Тому, власне, і збір зараз цих так званих олігархів. Але, знову ж таки, хороша новина – це нестримний процес деградації. Погана новина – зібравши їх зараз, це ще не про шалик і табакерку. Шалик і табакерка – це кінець року і, правильніше сказати, перша половина 27-го року. Я думаю, що путінський режим
не зустрічав. Давайте, 28 рік, Росія, чи те, чим буде Росія, чи щось інше, про те, що це був найважчий рік в історії сучасної Росії, буде говорити вже не Путін. Я подивлюсь на це. Дивись, я думаю, що в них щось відбудеться ближче до літа. От щось мені ще підказує. Я не знаю чому, але Червень. що? Червень місяць, оцей от Так я скажу, червень в них буде. Я просто скажу, ну так, гаразд, я знаю чому, але я поки помовчу. Я скажу так: червень в них буде такий веселий, що їм замало не здасться. І тут головне, щоб Україна виконала своє завдання. Бо, на жаль, ми провалюємо. І про це навіть Кая Каллас каже. Нам треба все ж таки вирішувати внутрішні питання. Внутрішні, їх забагато стало. Бо війна на виснаження, вона якраз створює внутрішні проблеми, і той, хто зможе впоратися довше, він переможе. Це не вистояти навіть, він переможе. І треба розуміти, це не спринт, це марафон. На жаль, не завжди цей марафон відбувається так, як нам хочеться. До речі, тут у нас багато хто вже відмітився. І Лондон, і Київ, знову Солома. Вітаю Німеччина, Порадівка, вітання з Луцька, Кривий Ріг, вітання з Коренівки, здоров'я пані Олеже. Пане Олеже, вам вітанечка. Вітаю Київ, наша Троєщина. Ну все, центр, все тут в чаті, можна бути спокійно. Я не іронізую, я просто люблю Троєщину, справді люблю. Мої діти народилися всі на Троєщині, тому в мене інше ставлення до цього. Вітаю США, Огайо, місто Толедо. До речі, там я не був, а от в Толедо, якому в Іспанії був. До речі, був і в місті Одеса. Не те, яке Одеська область, а те, яке Техасщина. Тому в різних містах бував. Черкаси, Саакян. Цікаве місто. Херсон, правда, там сердечки, але Херсон. Київ, Биковня, вітання з Одеси, вітання з Дербей, Канадщина. Так, вітання. Полтава вітає, окремо Кривий Ріг. Гетманцев підливає бензин 100%. Далі, так, щось тут уже, так. Вибачте, зараз я те, що приберу. Все, так нормально. Львів, вітання з Італії, окремо. Северодонецьк, зараз Київ, але сподіваюся, що колись людина зможе повернутися. Карлівка. Останній раз в Карлівці був в 21-му році в доміку. Там був такий домік, де лікували стоматологію нашим військовим. Зразу біля пруда. Цікаве місто. Бреша, Італія, Черкаси, на Росії Халуї. Та я ж не сперечаюсь з цього. Вітання з Львова, Бориславу і Олегу. Друзі, дякую, що ви пишете. Я Житомир на зв'язку, Шервудський ліс, ну це як завжди. Пишіть, звідки ви дивитесь зараз, і не забувайте ставити лайки, це теж важливо. Я дякую вам за те, що ви активні і не писали. Дякую за це, це окрема подяка. До речі, раджу зайти в опис цього відео і знайти посилання на Олега Саакяна. В нього свій канал, поки інші пишуть, він відповідає. І, до речі, влучно. Підпишіться, не пожалкуйте. Олеж, дивись. Але в Європі відбуваються теж процеси, які мене, ну, скажімо так, трохи напрягають. І, мабуть, не трохи. Спочатку, ще в лютому, Комітет міністрів Ради Європи зняв імунітет з колишнього генсека пана Ялунда, і за ним закріплено статус підозрюваного в справі про тяжкі корупційні злочини. Більше того, це злочини пов'язані з засудженим з організацією проституції американським фінансистом Епштейном. Окрім цього, сьогодні стає відомим, завдяки нашим балтійським друзям, журналістам, що Єнс Столтенберг зізнався про фактичну здачу країн Балтії у своїх мемуарах. Він був готовий на буферну зону з Кремлем. Так, колишній генсек НАТО у 2021 році був готовий обговорювати з Росією виведення військ Альянсу зі Сходної Європи і створити буферну зону за рахунок країн Балтії. І пропонував це попри протести з боку країн Балтії та Польщі. Я не знаю, ці люди вчать нас демократії, але Кремль завжди шукав, і це важливо, шукав подібних слабких політиків, через них досягав свої цілі. Когось купував, когось залякував, когось шантажував. Наскільки сьогодні росіянам вдається це в країнах ЄС і Сполучених Штатів, і враховуючи, що і в Україні доволі корумповані політичні еліти, то чи є вони загрозою
впливу з боку Російської Федерації, загрозою того, що їх просто підтягнуть під себе через їх корумпованість? На жаль, їх багато, і їх ще буде. Скажімо так, Європа дуже довгий час жила в ілюзії повоєнного світу, в якому все добре, все чудово, і ілюзії того, що в такому світі краще домовлятися, торгувати, а не воювати. А верніше, не те, що краще, те, що торгуючи і домовляючись, можна таким чином собі забезпечити не війну. І ця ілюзія, вона, власне, розбилася російсько-українською війною. Тут є декілька важливих пластів цієї ситуації. Перше, в цій ілюзії того, що можна домовитися зі злом, домовляючись зі злом, можна таким чином собі не допустити війни. Друга ілюзія, яка породжена культурою уникнення конфлікту. Те, що зло можна просто забовтати. Не те, що просто можна там злом домовитися, але те, що можна, ну там і шаг або падишах, хтось де здохне. Європа так діяла достатньо довго. І, власне, так і продовжувала її робити подекуди і зараз. І такі якраз персонажі є взагалі слабкою ланкою для європейської безпеки. Вони до сих пір залишаються. Якби це був тільки пан Єнц на той момент, таких було багато. І третя складова є, тобто, перше, це ідеї того, що бабло перемагає зло. Просто кажемо. Друга ідея – це того, що зло можна забовтувати. Третя – це, на жаль, але наявна серйозна інерція впливів радянських спецслужб, які успадкувала Росія, і того, що не було в Європі проведено дезінфекції після завершення Холодної війни. Повірили в те, що далі світле майбутнє просто. Росія змінилася, всі змінилися. Я, їй-богу, поставив би в Києві пам'ятник пану Фукуямі прижиттєвий. Такий маленький він має бути. Такий, щоб кожен проходячи міг його перешагнути. Бо ця історія з кінцем історії, вибачте за каламбур, це не про просто слова, словосполучення чи книгу, яку написав Фукуяма. Він створив концепцію дуже розумну, дуже привабливу, яка завела, верніше не так, яка дала виправдання і інтелектуальне обґрунтування цій хибній і порочній політиці, яка здомінувала після завершення Холодної війни. І це дозволило Росії не просто зберігти, а примножити впливи, які мав Радянський Союз. Тому третя частина, якщо перші – це нерішучі, другі – це корисні ідіоти, то третє – це просто прямі агенти впливу Росії, корумповані, підкуплені, залякані. Умовні, там, ім'я їм, Боже, як його звали? Шрёдер. От називаємо ефект Шрёдера. Не Шрёдінгера, а саме екс-президента, екс-лідера Німеччини Шрёдера Герхарда. Цілий пласт європейських еліт на тлі перших і других міг дуже легко бути купленим, завербованим тощо. Хоч на низовому рівні, хоч на високому. І тому навіть ситуація, яка була з 14 по 22 рік по відношенню до російсько-української війни, вона могла бути такою з ігноруванням війни, не називанням війни війною. І тим, що зараз навіть Наталія Веселова зареєструвала петицію по тому, що в Україні навіть ціла низка законодавчих норм наразі по ситуації з 22-го року і по 14 різняться. Тобто, якщо у вас Росія знищила будинок після 22-го року, це одна історія. Якщо вас знищила вона в період 14 по 22,
то таке враження, що війни не було. Або якщо вбило військового, або цивільного, або когось іншого умовно, то ситуація до 22 це одна ситуація, після 22 інша. Тобто ми навіть всередині нашої держави жили в ситуації, коли, вибачте, як в пісенці, дупа є, а слова нема. Війна була, а слова війна нема. Є АТО, є ООС, є все, що завгодно. Тому, власне, у цієї ситуації Столтенбергом є з одного боку пласт прямої вербовки, невідомо, завербований він чи ні. Є пласт віри в те, що, можливо, він так хотів забовтати зло. І є пласт третій, що, можливо, просто можна відкупитися. Ну, країни Балтії, це ж не про рідну Норвегію, наприклад. Ними можна відкупитися. А є, взагалі, страшна ситуація. А частина готова навіть своїм відкупитися, коли говорять, ну, а якщо про їхнє? Так, не знаю, може, якщо поставило питання навіть, щоб врятувати двох інших дітей, іншу, третю дитину віддати, можливо, вони би і віддали. Бо ця культура уникнення конфлікту настільки глибоко в Європі була укорінена після Другої світової війни. І вона розвивалася, і після завершення Холодної війни так глибоко зайшла, що є прем'єр Бельгії, який потім ледь не в серцях і в істериці каже, так нам Росія погрожує персонально. Ну так, Росія взяла і погрозила міністрам, прем'єр-міністру Бельгії, що, не знаю, вб'є їх, можливо. І вони готові згодувати всю Європу, тому що мені персонально погрожують. Зрозумійте мене? І страх в тому, що значна частина виборців бельгійців, вони скажуть, ну да, а ми б на його місці так само би зробили. Що немає серед критеріїв образу політика в низці європейських країн рішучості, що немає там критерію сміливості, там є будь-що, за що готові обрати, але не за це. Ти знаєш, сьогодні один мій товариш сказав, якщо так говорили про членів Євросоюзу і членів НАТО, то що говорять тоді за нашими спинами деякі політики про Україну? І я йому пояснив, що, ти знаєш, тут питання навіть про те, що коли про нас говорять без нас, це взагалі окрема тема. І це, на жаль, один з найбільших провалів цієї влади. Бо, давай відверто, ну, до 19-го року про нас без нас не могли навіть обговорювати. Нічого взагалі. А зараз ми це спостерігаємо неодноразово. Але дивись, і в світі не все добре. Світ стоїть на порозі масштабної війни, яка охопить весь Близький Схід і матиме драматичніший вплив на всю земну кулю. Це заявив генсек ООН Гутерріш. Як ти вважаєш, більш-менш стисло, це лише риторика, чи світ дійсно усвідомив реальність загрози? Чи це мова про те, що якщо Сполучені Штати відійдуть зараз, то Іран почне атакувати інші країни Перської затоки і світ почне кардинально змінюватись? Ця заява звучить же на тлі прогнозів глобального зрощення продуктів харчування і через нафтову кризу. То наскільки світ вагітний Третьою світовою реально? Гутерріш – це, як би так сказати, лівак. Ну, давай так, лівак, людина, яка... Ми все розуміємо про неї, але давай відверто, він представляє ООН. І те, що заявляє Гутерріш, це сьогодні обговорюється керівництвом ООН. Вони фактично визнають, що вони неспроможні, бо ООН для чого був створений? Щоб ніколи не відбулася Третя світова, не відбулася ядерна війна, і для того, щоб узгоджувати конфлікти між країнами. ООН самовідсторонилися і поводять доволі імпотентно. То вони визнають, що вони нічого не, вони не здари і просто відпустили процеси на самотік? Я би на місці якоїсь організації, яка, не знаю, там всесвітньої організації, яка бореться з проблемою імпотенції, взяв би і просто патрулив би і покликав би в члени своєї організації вступити в ООН офіційним листом. Або просто персонально на ім'я Гутерреша запрошення після того, як завершиться його термін перебування на посаді генсека ООН, стати почесним президентом, не знаю, Світового конгресу імпотентів. Бо Гутерреш тільки констатувати може. І, звісно, це має значення. Але мені, чесно скажу, абсолютно байдуже на те, що заявив Гутерреш. Питання в іншому. Що коли заявляє Гутерреш, це означає, що він вже не може не заявити. Він останній в черзі тих, хто щось назве своїм іменем. І по своєму
темпераменту, особистим якостям і по посаді Генсека ООН. Тобто, от це посада, яку можна назвати капітан очевидності. Ну просто тому, що на ній ти визнаєш тільки в останній момент, коли вже всі погодилися. І в цьому розумінні так, окей, є ціла низка вже приводів і без Гутерреша для того, щоб говорити про те, що значна частина світу почала здогадуватись принаймні про те, що Третя світова – це не гіпотеза і не фантастика. Суперечка раніше взагалі не велась по цій темі. А вона велася, ті, хто говорить про Третю світову, це клінічні випадки якогось там синдрому, якихось психічних хвороб. Чи це просто глибоко заблукалі в своїх помилках люди? Давайте визначимо. Це клінічно чи це не клінічно? А наразі дискусія в ключових аналітичних центрах світових і в ключових політичних клубах, називаємо так, спільнотах, з приводу того, ми вже в Третій світовій війні, чи ми на порозі Третьої світової війни. Я, наприклад, не люблю називати її Третьою світовою. Я вважаю цю назву некоректною для того витка глобальної війни, в якому ми знаходимося. Бо якщо її характеризовувати, я б пропонував би термінологію «глокальна війна». Це не буде світова війна, це буде глокальна війна. Якщо говорити про її аналогічність, то знову ж таки це не Перша, Друга світова війна, які були направду європейсько народженими, хоча там і азійське коріння було направду. А це буде скоріше там Третя опіумна війна. Бо подивіться вже на географію конфліктів, яка відбувається. І це не війна, яка породжена реваншем в Європі. Як би це дивно не звучало, і не Росія є її стороною ключовою. Росія є прологом до неї. Але це є ключовим театром, який їх запустив. Але реально це війна за ключові торгівельні шляхи, причому перш за все морські. Вона точиметься в усіх доменах, якщо говорити науковою мовою. На суходолі, в цифровому просторі, в повітрі, на морі, всюди. Але перш за все вона за ключові торгівельні вузли. Ормузька протока, Панамська, Північний торгівельний шлях. На підході Тайванська протока, далі Південно-Китайське море. Дарданели це також зачіпить. Багато буде всього, що відбуватися, і найближчі Це десятиліття. 16 сторіччя, давай відверто. Ми впадаємо, це деградація до 16 сторіччя. А в історії є багато різних підходів, є суперечки, як вона там спірально, лінійно, великими спіралями. Але, як на мене, знову ж таки, не претендуючи на якусь істинність, просто як одна з думок. Вона рухається колами, приблизно спірально таким чином, якщо покладемо на площину, і при цьому рефлексуючи малими колами, більшими колами, малими колами, більшими колами. Тому Перша світова, наприклад, Друга світова, раз маленьке коло, потім холодна війна, раз більше коло рефлексії. Наприклад, війна зараз, яка глобально буде, це рефлексія на опіумну війну. Можуть бути дивні кола, які раз і пірнули глибше, менше і так далі. Тому дуже схожі, але кожного разу по-новому. Немає в історії повторення, і ці цикли не є абсолютним довершенням, не існує такої мови, змінюється. Але вони рефлексують, або вони є незавершенням гештальту, хоч це психологічна термінологія, певного витка. Зараз реваншує Китай, реваншує за Першу і Другу опіумну війну. Звідсіля ця, боже мій, як його, не метамфетамін, а цей наркотик, під яким Сполучені Штати зараз, просто в них епідемія його. Я забув, я теж розумію, що ти кажеш, я забув назву. По-моєму, фентаніл. Фентанін. Фентанілова ця епідемія. Китай абсолютно свідомо насичував Сполучені Штати цим наркотиком. Чи Китай його там кожному в руки вкладав? Ні, звісно. Але Китай взагалі не протидіяв. І тому що це дешевий, легкодоступний синтетичний наркотик ішов. І це на кожній
зустрічі президентів Сполучених Штатів і Китаю, які відбувалися і за Байдена, і за Трампа до Байдена, ця тема стояла дуже гостро поруч з ядерною зброєю. В перших 3 питаннях вона стояла. І я можу багато різних прикладів навести, чому аналогія з опіумними війнами буде ближче, ніж аналогія з Першою Другою світовою війною для розуміння того, як вона розвиватиметься. Але ясно, що ми в Європі так чи інакше є заручниками тих патернів. І пам'ятаєш, може, по-моєму, з тобою в ефірі ми говорили про це десь півроку, рік тому. У мене було якийсь період, коли активно питали, а от хто ж буде тоді Польщею, якщо Україна – це Чехословаччина ХХ століття? І я тоді відповідав, це буде Іран. І от зараз ми подивимось, чи буде це Іран, чи не буде це Іран. Я це казав до того, як почалися всі витки протистояння по Ірану. Бо саме там є оця точка наразі, в якій фактично може або полярний світ відбутися, або сісти в калюжу. І як на мене, моє припущення, хоча ще рахунок не закритий, світ полюсів там сів в калюжу. Те, що відбулося глобально, вже відбулося велике зрушення. Регіональна модель безпеки, яка будувалася на грі або в один полюс, або балансуванні полюсів, провалилася. Як саудити, які спиралися на Сполучені Штати, тримайся за один полюс, і це забезпечить безпеку. Провалилися, дефіцит безпеки. Так модель ОАЕ балансує між гравцями. Ми із Китаєм, ми зі Штатами, ми з Росією, їх капітал, всіх інших. Якщо ми будемо дружити з усіма великими полюсами там, ми будемо в безпеці. Бо саудити кажуть, від Ірану нас Штати захистять, бо наявність баз і інших. Арабські Емірати кажуть, бо взаємна включеність з різними полюсами не захистить, бо вплив на Іран у всіх є. Ну нас же бомбіть не будуть, нас за що. Так само, як і модель спирання виключно на Китай. Так само, як модель виключно на Росію, тож, спирання. Вони провалилися. Виявилось, що регіональна безпека відшарувалася від глобальної, і полюси не здатні. І зараз ситуація з Ормурською протокою, і Штати обгидилися, і Китай обгидився, і Росія обгидилась на очах всіх, бо вона там регіонально ще відігравала роль полюсу, такої квазі, тіні, але тим не менш відігравала. І ми бачимо, як зростає горизонтальна кооперація навіть тих, хто раніше на одному гектарі не сів. І навпаки, в рот води набирають частина тих, хто, здавалося, що вчора пір'я розпускали, бо вони якраз були вигодонабувачами від кризи глобальної, але можливості грати на цьому Туреччині. Оп! І різко прийшлося схлопнутися. Бо вони в цій ситуації, ситуація розгорнулася раніше, ніж вони готові були. Вони готувалися до неї. Але буквально не встигли на піврочку з Пакистаном і з саудитами в цій конструкції розігрували, чи з Еміратами, вже зараз не згадаю. Це той перелам геополітичний, який ще не оцінили, як на мене. Але припускаю, знову ж таки, візьму на себе роль Ванги, Бог з ним вже, потім кидайте капцями, якщо захочете. Але в найближчі місяці ця дискусія стартуватиме, і через півроку ви побачите цілу низку доповідей аналітичних центрів західних саме з приводу кризи полярного світу. Саме тому зараз, тим, що Сполучені Штати втратили цією операцією Трампа статус гегемона і полюсу світової політики, не може скористатися Китай чи Росія. І як би Economist зараз написав, що не заважай своєму опоненту робити помилки, китайську позицію не зможе. Бо направду Трамп вбив саму ідею полярного світу, зараз продемонстрував її неспроможність, і Китай боровся за двополярний світ, за визнання з боку Сполучених Штатів себе другим і встановлення правил гри на двох, а не буде їх так. Неможливо їх встановити, тому що відшарувалися. А Росія боролася за багатополярний світ, захищаючи інтереси глобального півдня і так далі. Фігня це все. Боролися за те, щоб сісти на 3, на 5 розписати шахматку. Краще на 3. Не вдасться тоді Індію і Європу пустити за стіл. А виявляється, що хоч 1, хоч 3, хоч 2, хоч 5, хоч 7 зібрати полюсів. Все. Світ, який породив як Лігу націй, так і ООН, він пішов під воду. І тому Гетереш зараз може все, що завгодно заявляти,
Але я чую там тільки бульби з-під води, які виходять, абсолютно позбавлені будь-якого сенсу. Знаєш, у нас остання тема сьогодні буде дуже важкою. Я би її, може, і не підіймав, але сьогодні вся моя стрічка в дописах військових. Сьогодні мені телефонувало декілька десятків людей, писало значно більше. І останньою краплею була людина, яка є моїм другом, який воює з 24 лютого. До того він був мобілізований в 15-му році, потім був мобілізований в 17-му. Цікаво, в 15-му був мобілізований, потім демобілізований, потім знову мобілізований. І зараз він знову воює, і він каже, дивись, я не голосував за цього президента. Я не підтримував його. Але треба було захищати країну, я пішов. Коли він сказав, що демобілізація буде тоді, коли переможемо Путіна, і сказав, а не строки, а не стратегію, як перемогти, а не завдяки чому, я промовчав, розуміючи, що від того, що я якось відреагую, нічого краще не буде. Але зараз це його слова, мій верховний головнокомандувач мене зраджує. Мова про що? Про те, що вже доба минула, як у Львові нападник перерізав горло військовослужбовцю ТЦК, але верховний головнокомандувач мовчить з цього приводу. Про ОРМУ сказав, про що ще, що на фронті найчудовіша ситуація. Але про вбивство мовчить. Вбивця затриманий, це львівський митник. При цьому вже відомо чому, що, як, але Зеленський мовчить. Мовчить. І це ж не перший випадок нападу на військовослужбовця ТЦК, але зараз це стала страшна історія взагалі. Я бачив і пані Бліщик, яка демобілізувалася, і інших військових, публічних військових, які кажуть, це легалізація вбивства з боку Верховного Головнокомандувача. Він мовчить, тож можете робити далі. Міноборони відреагувала на вбивство і заявила, що система мобілізації потребує змін. Але яких саме не уточнили. Тому що, може, просто треба згідно закону про мобілізацію все виконувати, а не робити імітацію бурхливої діяльності замість того, щоб зараз якось реагувати пасивно. Пасивна реакція. Але Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський знову не відреагував, навіть після Міноборони. Мовчить. У мене до тебе питання. У чому причина мовчання Верховного Головнокомандувача? Військові вже доволі негативно на це реагують. І чи буде мати ця позиція Зеленського наслідки як для країни, так і для суспільства? Ти фактично 3 питання поставив. Давай я коротко. Спробуй. Перше. Тут можна просто взяти і вирізку поставити з наших з тобою ефірів десятка десь. Я думаю, до 10 точно буде ефірів. Річної, дворічної давнини, де попереджали про це. Прямим текстом. Я принаймні в тебе в ефірі казав, що якщо нічого не змінити, це 24-й рік приблизно політиці мобілізації дійде до того, що будуть вбивати один одного. Так ми ж з тобою говорили, вибач, будь ласка, пригадай, що коли людей в формі зобов'язали виконувати обов'язки інших, правоохоронців, місцевої влади, всіх інших, і дали їм непритаманну роботу, відверто, на військових наклали фактично негатив. Я тобі більше скажу. Я чесно, в мене були складні відносини з деякими ТЦКшниками. Я пам'ятаю дуже добре, як влада разом з ДВКР СБУ використала представників ТЦК проти мене. Але я не узагальнюю всіх ТЦКшників. І я людина, яка критично мислить, я розумію, що відбувається. Велика кількість людей емоційно думає. Емоційно реагує, вибач, будь ласка. А ще, ми ж з тобою обидва казали, бусифікація – це шлях в знищення мобілізації. І казали з тобою декілька років тому, дійсно. Зараз ми бачимо, що це відбувається остаточно. І Верховний Головнокомандувач мовчить. Ти правий, ми говорили про це. Реакції не було. Більше того, хочу нагадати. Віктор Шленчак ще Умєрову подавав, ти знаєш про це, план про те, що треба змінити, як провести мобілізацію, щоб відійти від цієї ганебної практики і мінімізувати весь негатив. Ми це робили ще в
24-му році на початку, але, на жаль, тоді зняли головкома, і я був причетний до тої групи, яка створювала той документ, і мені відомо, що новий головком просто викинув цей документ. Його ніхто не розглядав. Просто він нікому не потрібен. Тоді ми пропонували, щоб головком подав до міністра. Нічого не сталося. Ігнорується вся ситуація. Ти пам'ятаєш, я думаю, що зараз відкрию маленьку таємницю, коли ми з тобою про це вперше не тільки в ефірі, але і неформально говорили, позаефірно, що називається, просто особисто. Я в початку 24-го, по-моєму, кінець 23-го, першу аналітичку написав з приводу того, що ця ситуація доведе до Цугундера. І коли я з тобою ділився тим, що я не міг знайти аналітиків для того, щоб зробити хороше дослідження, тому що, значить, не просто боялися. Боялися в силу різних причин. Заходити в цю тему, бо вона дуже об'ємна, дуже конфліктогенна, дуже корупціогенна і так далі. Тому перша теза, до чого я все це говорив, це дуже закономірно те, що відбувається. Це не ексеси на місцях, чи це випадковість, чи це щось, що трапилося вчора, позавчора, місяць, 2 місяці, півроку тому. Це закономірно ми йшли до цього моменту. Цілою низкою кроків. Це раз. Це потрібно розуміти для того, щоб розуміти, як це виправляти. Другий момент. Чому влада мовчить? Тому що сказати щось по цій темі – це взяти відповідальність. А відповідальність буде братися не за окреме зараз вбивство, а за сам момент легалізації таких вбивств, те, про що йде мова. Причому в обидва боки. Спочатку було фактично легалізовано людоловство і зловживання з боку ТЦК, а потім легалізовано насилля проти представників ТЦК. І в першому випадку, і в другому випадку не було виконана роль арбітра державою з покарання спочатку точкових зловживань, потім системних зловживань, а потім зловживання як норми. І як наслідок ми маємо тепер неоголошене громадянське протистояння по лінії мобілізаційної політики, де адекватні сили з обох боків опиняються, не дивлячись на свою кількісне превалювання, опиняються в якісній меншості. Третій важливий момент. Те, що відбувається, як вбивства, садизм і іншого типу зловживання, як в бік, як з боку ТЦК, так і в бік ТЦК, це є наслідком проваленої політики і принципової відмови від формування адекватної політики в сфері мобілізації. І коріння цьому лежить глибоко в 23-му і початку 24-го, десь початку 24-го року. На жаль. І зараз, якщо там говорити про те, як вирішувати ситуацію, то є комплекс заходів для стабілізації спочатку ситуації, далі для деескалації цієї ситуації, і третє – для заміни її альтернативним політикою. І це все 3 комплекси заходів, які мають відбуватися кожен зі своєю швидкістю, в своїй динаміці, і відбуватися в паралель. Щось стартувати раніше, щось пізніше, але воно взаємопов'язано, каскадно, бо одні кроки без інших неможливі. Якщо ні, то в такому випадку є варіант другий. Це намагання зараз через коліно змінити цю ситуацію. Призведе до вибуху. Або альтернатива – ігнорування цієї проблеми. Також призведе до вибуху. Наразі будь-яке намагання просто шашкою взяти і змінити цю ситуацію, або в бік ігнорування, тобто тотальне ігнорування, відрізали, нема проблеми.
або так само тотально відрізали. Зараз ми її вирішимо от просто адміністративним рішенням якимось, призведе до загострення і вибуху. Все, мені нічого додати. В конкретику, що робити, я не буду зараз відомити. Бо ця ситуація вже вкрай комплексна, і це дискусія на 3 години з викладкою і поясненням це не для ефіру. Дивись, але пропустити і не говорити про це ми не маємо права через те, що ті люди, які сьогодні воюють, вимагають реакції від Верховного Головнокомандуюча. Саме від нього. Від посади, навіть не від людини. І це дуже важливо. І мені б дуже хотілося, щоб оця зневіра, яка зараз посилюється до Верховного Головнокомандуюча, була зруйнована заявою Зеленського. Притому не такою, якою він би хотів би сподобатися всім, а дати, строки, ресурси, дії. І оце це те, що потрібно країні. Бо зневага до людей в формі починає масштабуватися. А країна залежить, майбутня країна залежить від саме цих людей в формі. І це екстраполюється на всіх. А це неможливо. Це ганьба, це страх, це катастрофа. Бо давайте відверто казати, майбутнє України залежить від ЗСУ, від Збройних сил. І тут те, що відбувається, коли на днях побили, ти бачив, військовослужбовця, який був у відпустці, тому що подумали, що він працівник ТЦК, це взагалі треш. 6 здорових лбів побило. Це ненормально. Так само ненормально, коли військовослужбовець ТЦК б'є або Балуха, або когось іншого, або вбиває. Ми ж всі це пам'ятаємо. Ми всі пам'ятаємо, як було брутально по відношенню до Йоди зроблено. Ти ж пам'ятаєш цю історію, коли Йоду теж, який спас більше, ніж там 700 людей на фронті. І це взагалі це не налазить ні на яку голову. Я пам'ятаю, як по відношенню до мене було це зроблено. Я все це пам'ятаю, розумію. Але я ще раз хочу нагадати всім, хто забув. Стартував цей тестувальний проєкт в Одесі за часів військома Борисенка, який поставив це на бізнес, і після цього було в нього знайдені вілли в Іспанії, офіси, будинки, квартири, все що завгодно. Відтестувавши там, він показав, як це можна масштабувати в рамках всієї України. Тому коли мені хтось каже, що це не організовано по всій країні, і саме тому Зеленський, я вважаю, мовчить, не тільки через рейтинг, а через те, що це його влаштовує все, що відбувається. Оце треба закінчувати. Негайно. Бо те, що зараз відбулося у Львові, це ганьба для країни, яка не поважає людей у формі, в першу чергу, і забула взагалі, хто її головний ворог. Головний ворог – окупанти, росіяни. Олеже, я дякую тобі за сьогоднішній ефір. Попри те, що в тебе було з голосом, ти все одно вийшов в ефір. Я знаю, що ти навіть свій ефір скасував. Я тобі щиро дякую за те, що ти сьогодні був з нами. І, як завжди, я дякую тобі за відповіді, за виважену аналітику і за те, що ти намагаєшся пояснити людям, а не сподобатися. Це дуже важливо. Дякую тобі. До нових зустрічей. Па-па. Навзаєм. На все добре. Друзі, я дякую вам, що ви дивилися, що ви були активні, підписалися, писали подобайки, коментували, все це ви знаєте самі. І я дякую, що ви це робите. Коли ви не робите, мені не подобається, але що я можу зробити? Людей можна або, знаєте, мій тато завжди казав, що коня можна привести на водопій. Примусити його пити неможливо. Так і тут. Або ви робите, або не робите. Примушувати неможливо. Дякую тим, хто активний, дякую тим, хто допомагає каналу. Сподіваюся, що ефір був інформативний для вас. Але головне, закликаю в 1000-й раз. І не буду зупинятися в цьому. Всі ресурси на ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє, це Збройні Сили України. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Всі навколо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.